Ми радіємо цими плодами, бо воістину день цей створив. Все, над чим працювали руками, Бог та щедро нас благословив. Та Богу дорожчі плоди твого серця, приємні до пахощі дій. Хай навіть збирать на землі не прийдеться, Господь не залишить свої. На землі так багато нужденних, їх життя безутішне, сумне. Але каже Господь, хліб щоденний нам для тих, хто мене. Та Богу дорожчі плоди твого серця, приємні, бо пахощі дії. Хай навіть збирать на землі не прийдеться, Господь не залишить свої. Та Богу дорожчі плоди твого серця, приємні, бо пахощі дії. Навіть збирать на землі не прийдеться, Господь не залишить свої. Тож давайте цим хлібом ділитись, якби важко нам тут не прийшлось. І за все щиро вдячно молитись, бо наш хліб то Син Божий Христос. Та Богу дорожчі плоди твого серця, приємні, бо пахощі дії. Хай навіть збирає